Доброго вечора. У цей святковий день вас вітає вся наша команда інформаційників. У студії Наталія Якобсон, в ефірі телевізійні новини Миколаївщини. Розповім про останні події, які сталися сьогодні в місті та в області, а на початку коротко про основне. Забіг у вишиванках, свято в кіноспортивній школі, фарби хвилі у Вознесенську, як Миколаївщина День незалежності відзначала. Це дуже важливе свято, і я кажу про те, що в 91-му році ми отримали незалежність. Зараз ми її здобуваємо. 90-й день народження найстаршого художника Миколаївщини. Про життя і творчість ювіляра Миколи Главчева в сюжеті наших журналістів. І традиційно 24 серпня стартував відкритий чемпіонат області на кубок імені Юрія Макарова. Ми формат такий придумали до тендерівської коси. Яхтсмени дуже з удовольствием участвують в цій регаті, тому що вона з виходом в Чорне море. А далі про ці та інші події докладніше. 24 серпня всі українці відзначають головне свято – День Незалежності. До святкування долучилися миколаївці. Програма урочистих заходів розпочалась традиційно з покладання квітів до пам'ятника Тарасу Шевченку. У сквері на свято зібрались миколаївці різного віку. Серед бояння партійних стягів та гасел яскраво виділяється постать Андрія Переяславського. Він приніс із собою два українські прапори. Чоловік жартує, була б можливість, захопив би і третій. Україну я вважаю своєю країною, своєю родиною. Хоч я говорю по-русски, но мой отец, например, из Донецкой области, там все село в свое время говорило по-украински, это уже потом произошла русификация, поэтому нестандартный язык, я в душе считаю себя украинцем, ну, можно сказать, что люблю Украину, ну, поэтому для меня это, ну, одна из целей, ради которых нужно жить. Учасники заходу стверджують, День Незалежності – це свято кожного українця. Це можливість згадати предків і подякувати близьким та рідним. День Незалежності – це моя сім'я, це мої батьки, які все своє свідоме життя працюють на Миколаїв, дбають про Україну. Це моя дитина, з якою ми разом стаємо на ноги, даруємо цьому місту і свої справи, і свій досвід, і свої знання. Тому хочу побажати всім миколаївцям, нашій Україні, величезного задоволення, величезної радості, нашої світлої перемоги. Сам захід розпочався із акапельного виконання гімну. Миколаївський міський голова Олександр Сінкевич привітав жителів міста зі святом та подякував усім присутнім за активну громадянську позицію. Сьогодні, в День Незалежності України, хотів би привітати миколаївців з цим святом. Це дуже важливе свято, і я кажу про те, що в 91-му році ми отримали незалежність, зараз ми її здобуваємо. Дуже важливо, що сьогодні ми почали усвідомлювати, що таке справжня незалежність і яка її ціна. Під час покладання створилась невелика черга. Троянди, гвоздики, букети із польових квітів вкрили постамент біля пам'ятника Тарасу Шевченку. Миколаївці запевняють, мова для українця надзвичайно важлива, тому в цей день і вшановують пам'ять великого кобзаря. Я не можу навести порядок в країні, в мене немає таких важливих, але в своєму будинку я наведу порядок. В 2015 році була провозглашена українська мова в нашому будинку, і з тих пір більше москальської мови, окупанта мови в нашому домі більше немає. Наш татко прийшов з армії і був вражений, так само перейшов на українську і сказав, що це просто дивовижний рух. Після покладання учасники заходу розгорнули великий прапор України. Разом із ним вони рушили урочистою ходою містом. Вікторія Чернявська, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. У вишиванках на біговій доріжці понад сотня миколаївців сьогодні зранку відзначили День Незалежності на центральному міському стадіоні. Тут вперше організували перегони у патріотичному вбранні. На годиннику 8 ранку, а на бігових доріжках вела людно. Відсвяткувати у незвичний спосіб День Незалежності прийшли цілими родинами. День вихідний, праздничний, як можна більше хотілося б поучаствувати в мероприятиях, які організовані в місті. Тому, вважаю, це дуже позитивним моментом.
Тато Дмитро, мама Наталія та два синочки – Георгій та Тимофійчик. Попри ранню годину, вони тут на стадіоні. Зареєструвалися на участь в естафеті. Спорт у родині – це головне. Ми сьогодні прийшли на марафон, забіг у вишиванках, одягли вишиванки. Я бігаю на тенісі, ми займаємося, бігаємо на стадіоні. Ходжу з папою, коли він бігає марафон, ми поменше бігаємо теж. Забіг у вишиванках – яскраве патріотичне та родинне свято. Свято єдності, коли українці згуртовуються та усі разом вдягнені у найкращі вишиванки, беруть участь у масовому забігу. При цьому символізують волю та незалежність країни та нації. Хочемо провести цей день дуже активно, з користю для всієї сім'ї, з користю для нашої країни. Хочемо показати, що наша країна єдина, наша родина. Що показати, що ми можемо, ми спортивні, ми незалежні. Організатор забігу у вишиванках – Федерація любителів спорту. Головна ідея – масове залучення населення до участі у спортивних заходах, об'єднання українців у спорті, виховання сильної, здорової нації. Дітки бігають, маленькі бігають 400 метрів, взрослі бігають до 2 кілометрів. Тут не буде ні победителі, не буде чемпіонів, тут победителями становляться всі, хто приймає участь в цьому красивому мероприятті. Забіг у вишиванках відбувається одночасно в різних містах та країнах. Не лише в Києві, а у Львові, Одесі, Херсоні, Рівному, Миколаєві, Дніпрі. Цьогоріч учасники до забігу долучилися і за кордоном. Українці в Нью-Йорку, Філадельфії, Чикаго, Торонто, Мюнхені, Австралії та інших країнах. Наталя Приходько, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. В незвичний спосіб відсвяткували День Незалежності в Миколаївській кінно-спортивній школі. На захід запросили городян та гостей з Херсону і Одеси, щоб продемонструвати майстерність вихованців закладу та запросили взяти участь у конкурсах і іграх, що організатори підготували для відвідувачів. Олена Баранова завітала на свято з усією родиною. Діти, жінки люблять коней, тож не вагались, де саме відзначатимуть День Незалежності. Мы же видели, как, что могут делать воспитанники этой школы. И конкурс, как сегодня уже показали они. Но надеюсь, что-то они еще интересное будут показывать, как они расписали в своей программе в интернете. Так что будем ждать. Найкращі вихованці кінної школи, майстри та кандидати спорту показували вищу майстерність на виїздковому і конкурному полях. Але не всі вершники сьогодні на коні. Катерина Бєлікова – колишня спортсменка. Жінка навіть опанувала професію коняра, але більше її приваблюють коні на полотні. Сьогодні вона представила відвідувачам виставку картин на відповідну тематику. Естественно, я очень хорошо знаю анатомию лошади, поэтому для меня это, в общем, проще, чем пытаться освоить какие-то другие направления. Я заняла некоторую свою нишу, что я пишу как анималист, только лошадей, иногда других животных. Это писались работы некоторые под заказ, когда человек просит конкретно свою лошадь написать. Некоторые были как в свободном полете, мне нравится фото и там немножко фантазии, получается картина. Головна мета заходу – ознайомити відвідувачів із таким нелегким видом спорту, адже коні вимагають щоденної уваги. А для вершників це гарна можливість продемонструвати свою майстерність без суворих суддів. Сьогодні олімпійський призер піднімав стяг, і це, я думаю, дуже важливо, тому що ми з колективом плануємо зробити ще багато добрих справ. У нас є гарні діти, які на сьогоднішній день вже стали спортсменами, які можуть показати, що вони здобули за роки своїх тренувань. Окрім звичної програми виступів, на відвідувачів чекало оригінальне шоу «Кінь проти машини», парна їзда під музику, костюмований конкур, так званий конкур на міць, коли вершники беруть висоту від 1,20 до 1,70. А ще для гостей свята підготували конкурс «Частини тіла коня». Для цього тварину на прізвисько «Імунітет» розмалювали, а учасники конкурсу мали вгадати, де в коня знаходяться ті або інші частини тіла. Где у лошади каштаны? Каштаны – это наш вот этот вот пальчик. У лошадей каштаны, вот, каштаны у лошади. Каштаны идентичны, каждая у своей лошади. Один, как у нас отпечатки пальцев. Мы старались конкурс на анатомии построить, и людям было интересно, и провести время увлекательно. Святкова програма тривала до 2-ї години дня. Організатори обіцяють, це не останнє свято в кінній школі. Заходи подібного масштабу чекатимуть на городян і в інші святкові дні. Наталія Якобсон, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини.
Україна єднає. Саме під такою назвою у дитячому містечку Казка відбувся патріотичний флешмоб. Сучасний захід згуртував близько 70 миколаївців різного віку. Щоб осучаснити святкування Дня Незалежності України, організатори звернулись до популярного серед молоді формату флешмобу. Це буде формування державного флага України з гербом. Тобто ми хочемо показати, що Україна об'єднує і простих людей, і військовослужащих, наших героїв, які захищають сьогодні нашу країну. Це наша незалежність, ми борці за свободу, ми єдині і ми побідемо. В основному інформація про захід поширювалась через соціальні мережі. Особливо ідеєю взяти участь у флешмобі захопилась молодь. Музыка патриотическая, но эти листочки. Готовы, ребята? И то, что используют именно, ну, не каких-то там артистов известных, ну, там, кто уже опыт имеет, а просто обычных людей. Вот это очень. В принципе, тут неплохо, много людей, все улыбаются друг другу и танцуют тоже. Я думала, здесь будет, ну, все в вышиванках будут танцевать, но здесь все в своей одежде и такого, как дресс-кода, нет. До заходу долучились не лише ті, хто підтвердив свою участь заздалегідь, а й випадкові відвідувачі дитячого містечка. Вітаємо нашу державу з Днем Незалежності! Іноді за допомогою звичайних клаптиків паперу можна створити справжній прапор України та подарувати оточуючим щастя та радість. Раз, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, раз, два, три, чотири. Флешмоб дуже сподобався військовослужбовцям. Хлопці запевняють, подібні заходи справді єднають. Сьогодні день такий хороший, как бы День Незалежності України. Всі повинні праздновати, святкувати. Все-таки ж Україна. Бомба, взагалі, все класно, все просто здорово, тільки що все було. Замечательно, ребята всім понравилось, і нам все буде тут, в нашому серці, навсегда. Співробітники дитячого містечка Казка задоволені результатом заходу. Вони планують і надалі дивувати своїх гостей новими дійствами. Вікторія Чернявська, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні свій 90-й день народження відзначає найстарший художник Миколаєва Микола Главчев. З цієї нагоди в міському будинку художника організували виставку його найкращих робіт, під час якої колеги та друзі мали змогу привітати ювіляра. Галерея переповнена картинами художника-реаліста. Їх представлено понад 70. Серед них і найвідоміші – Кармелюк, Подвиг Ходирєва, Солдатська вдова, Кам'янець-Подільський та багато інших. Он не совершенен, как Леонардо и Микеланджело. То есть у него и мастерства не хватает высокого, я вам честно скажу. Но души в каждой работе столько, что она переплевывает все. Окрім картин, Микола Главчев займався оформленням музеїв та клубів, а вже за часів незалежності оформив 10 храмів у Миколаївській області. В Перонянському районі дві тижні на общественних началах був вдвоєм з Олександром Кушниренком «Партизанська іскра». Ми робили оформлення цього музею. Серед відвідувачів багато колег-художника. Деяким пощастило працювати з ним пліч-опліч. Николай Степанович, ми працювали дуже довго і вместе. Виконували ряд робіт, робили музеї. Музеї робили в Малій мечеті, Великій мечеті, в Кривому озері, в Кривозерському районі. І працювали дуже усердно і плодотворно. Володимир Степанов, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. А у Вознесенську напередодні Дня Незалежності відбувся фестиваль «Фарб Холі». Свято подібного масштабу в місті відбувалось вперше і зібрало рекордну кількість городян. Грандіозний бій фарбами холі влаштували у центрі Вознесенська на скейт-майданчику в парку Незалежності. Містяни приходили на свято цілими родинами. Олена привела двох донюк та їх друзів. Фарбу можна було придбати на місці, де відбувався фестиваль. 45 гривень і ти щасливий власник одразу трикольорової гамми. Місцеві переконані, щастя не виміряти ніякими грошима. Не жалко таких коштів. Заради таких емоцій ні, це не так часто буває. Коли бачиш такі свята в закордонних країнах, то
просто дуже весело. Тому ми вирішили нас в місті провести таке свято. Це дуже драйвово і весело. Спокій вознесенців на святі охороняли поліцейські, а за здоров'ям учасників фестивалю слідкували медики в кареті швидкої неподалік. Найголовніша умова – використання фарб холі, щоб вони не потрапляли в очі. Перші звернення – дитинка промила очі собі і від цього більше й не робили. Діти вимазуються, ну все поки добре, слава Богу. Окрім кольорового божевілля, у Парку Незалежності відбувались конкурси з призами і подарунками. Присутніх розважали діджеї. Дітям дуже подобається, як ми бачимо. Це дуже веселе свято. Всі в захваті проходять різні конкурси. Фарби, якими вони кидаються, насправді є безпечними. На них є сертифікат якості. Вознесенськ став 27-м містом, в якому цьогоріч відбувся фестиваль фарб холі. Наталія Якобсон, Олександр Михайлов, телевізійні новини Миколаївщини. Подарунок до Дня Незалежності. 40 дітей-героїв АТО поїхали до Туреччини. Волонтери кажуть, Миколаївщина – перша область, яка зібрала таку кількість для відпочинку за кордоном. Придбали путівки коштом небайдужого патріота. На площі перед будівлею обласної ради гамірно та велелюдно. Відправити дітей на відпочинок прийшли рідні та друзі. Хвилюються усі, адже для деяких така поїздка та ще й за кордон вперше. Волонтери обирали родини здебільшого з області. Это погибшие и раненые. Собирали детей, мы обзванивали, то есть по всем критериям, категориям. Также в быстром порядке делали загранпаспорта, чтобы детки могли поехать. Серед тих, хто їде на відпочинок, і Вікторія Саражан. Дівчинці 7,5 років. Вона одна з наймолодших у групі. Проте настрій бойовий. Я їду з братиком Димою, у нас буде все добре. Старший брат Дмитро обіцяє мамі доглядати за сестричкою поїздці. У родині він – єдиний чоловік. Я їду отдыхать в Турцію, у мене є кепка і жовто-синій платок. Я горжусь, що я з України. Лихо у родині сталося саме 24 серпня, 3 роки тому. Під час виконання бойового завдання в зоні АТО поблизу населеного пункту Войковський Донецької області загинув батько та чоловік В'ячеслав Саражан. 2 роки він перебував у списках безвісти зниклих. І лише експертиза ДНК показала протилежне. Відтак не залишають сам на сам з бідою родини героя волонтери. Я дуже рада, що нам запропонували в Турцію. Дай Бог, буду так і найдалі їздити. Все буде добре. Нам вчора розказали, там так дуже добре. Ну, мобільні телефони є. Да, Wi-Fi в готелі. Да, там все буде добре, я думаю, да? Після коротких промов та привітань – спільне фото усіх учасників поїздки з батьками та волонтерами. Слава Україні! Героям слава! Останні слова настанови від батьків – обійми та поцілунки. І автобус вирушає. Повернуться з відпочинку за тиждень, 31 серпня. Наталя Приходько, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. На Миколаївщині завершили перший етап реанімації міжнародного аеропорту. Депутатам обласної та міської ради продемонстрували реконструйовану злітно-посадкову смугу. 2550 метрів нового спеціального асфальтного покриття обійшлися області в майже 24 мільйони гривень. Окрім злітно-посадкової смуги, ширина якої сягає 44 метрів, за ці кошти також зробили огорожу самого аеропорту та систему освітлення. Можемо сказати, що ця полоса на сьогоднішній день в Україні одна із найкращих на югі України. І дозволяє приймати сюди самоліти «Боїнги 737». Під особистим контролем голови обласної державної адміністрації Олексія Савченка відновлення повітряного міжнародного сполучення Миколаївщини потроху, але відроджується. Основна проблема – кошти, яких, як завжди, не вистачає. Ремонт смуги став першим вагомим кроком на шляху до відкриття аеропорту. Запрошують, щоб ми там приєдналися до Херсону або там до Одеси, таке інше. Але знаєте, ну як це, можна приєднатися до Херсону? Я не згоден з тими кошторисами, за які вони будували свій аеропорт.
Я не згоден просто. Тому я не хочу там приходити до них, знаєте, і бути там акціонером десь в хвості. Я хочу мати своє. Наразі злітно-посадкова смуга готова на 97%. Залишилося лише нанести розмітку, після чого її мають сертифікувати. А закінчити всі ремонтні роботи та відкрити аеропорт для пасажирів планують вже до кінця поточного року. Олександр Гордієнко, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. На Миколаївщині відбулось урочисте відкриття відремонтованого навчально-медичного корпусу у Мішково-Погорілівській санаторній загальноосвітній школі-інтернаті. Там побували наші журналісти. В школі-інтернаті зараз нараховуються понад 300 вихованців. На території є медичний блок та необхідне устаткування для реабілітації. Тут перебувають діти, яких там не відповідає стандартам МАНТУ, чи які, у яких були затухаючі форми туберкульозу. Тобто, яким саме є показання бути в санаторній школі-інтернаті. В реконструйованому корпусі на першому поверсі розташували відділення для фізіотерапевтичних процедур. Разом із новими вікнами, шпалерами, дахом та багатьма іншими відремонтованими елементами будівлі, тут з'явилося і нове устаткування. Другий поверх – кімнати психологів, соцпедагогів, арт-терапевтів, гурткової роботи, тобто там, де діти зможуть розвиватися відповідно до їх потреб, інтересів, нахилів. На понад 5 гектарах території школи розташовані 9 окремих будівель. В кожної своє призначення. Інтернат для декого з школярів на роки навчання стає другою домівкою. Ті діти, які з далеких сіл, з далеких міст, бо у нас є діти з усіх регіонів Миколаївської області, вони знаходяться тут круглодобово. А є діти з близлежачих сіл, вони так називаємо приходячі діти. На ремонт витратили близько 8 мільйонів гривень. А вже 1 вересня 340 школярів зможуть особисто оцінити переваги реконструйованого корпусу. Олександр Гордієнко, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Чи є справедливість? Миколаївська багатодітна родина, в якій 3 роки тому народилися ще й трійня, вимушені тулитися в квартирі з житловою площею 35 квадратних метрів. Тим часом по всій країні в таких випадках місцева влада видає нові, більш просторі оселі. Коли народилася трійня, в родині Пономарьових вже було 3 дитини. 5 хлопців та дівчинка разом із матір'ю ділять 3 кімнати. Про комфортне життя тут знають лише з екрану телевізору. У нас не хватает места, чтобы кровати расставить каждому отдельно. У меня дети спят по 2. Дочке, конечно, я выделяла маленькую комнатку, ну, отдельно, так как девочка. А у себя я просто сделала и диван, и холодильник, и все-все вместе. Хотелось бы, конечно, чтобы это все было раздельно, были условия, хотя бы душ. Близько 3 років тому в однієї з миколаївських сімей також народилася трійня. Тоді один з місцевих посадовців вручив родині ключі від нової квартири, як це зазвичай робиться. Але на народження трійні в Пономарьових ніхто не відреагував. Ми не можемо зрозуміти, як може бути. Одним даємо, другим не даємо. Я розумію так, ми всім даємо, всім допомагаємо в розвитті нашої нації, як це, я вважаю, має бути. Да? Або тоді вже ні, значить всім ні. Окрім відсутності звичайного санвузла, в квартирі є ще низка негараздів, які впливають на дітей негативно. Я хочу, щоб у нас була нормальна кухня, щоб у нас був вдома душ і двері вестибюлі. Наразі представниками громадської організації направлено лист-звернення до міської ради стосовно умов проживання сім'ї Пономарьових. А от чи буде від нього результат, залежить від влади. Олександр Гордієнко, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. І у Миколаєві стартував відкритий чемпіонат області серед крейсерсько-перегонових яхт «Кубок» Юрія Макарова. Організували перегони Миколаївська обласна федерація вітрильного спорту спільно з яхт-клубом. Регата присвячена пам'яті видатного суднобудівельника, майстра спорту з вітрильних перегонів та почесного громадянина міста Миколаєва Юрія Макарова. Турнір був заснований у 2002 році, аби популяризувати та розвивати цей вид спорту. Нині змагатимуться 37 команд, що перевищує навіть кількість учасників чемпіонату України, тож конкуренція обіцяє бути серйозною. Приходять і одесити, і херсонці іноді. От зараз кілька лодок опаздують, 3 лодки іногородні опаздують просто. Ну, вони присоєдняться по ходу регати.
Якщо у 2016-му регата включала в себе 4 гонки, то цьогоріч кількість збільшили до 7, при цьому додавши до маршруту Коблеве. Ми формат такий придумали до тендерської коси. Яхтсмени очень с удовольствием участвуют в этой регате, потому что она с выходом в Черное море, это тендеровская коса, это уже открытое море, там уже свои сложности, свои нагрузки, и всем интересно, и борьба будет очень интересная. Фінішної прямої регата має досягнути 27 серпня на Тендрівській косі, де визначаться переможці, які отримують кубок та почесні грамоти. Володимир Степанов, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. І це всі новини, про які ми хотіли вам сьогодні розповісти. А на завершення випуску ще раз вітаю вас з Днем Незалежності України. Бажаю всім нам миру і злагоди. До наступної зустрічі в ефірі.